Ну що, друзі, почнемо свіжий сюжет без прелюдій та непотрібних фраз, а просто нагадаємо всім нещодавню виставу від бункерного діда. Останній на зустрічі з пораненими окупантами не посоромився розповісти, як Росія нібито береже життя дітей та матусі. То, що от зараз відбувається в Білгороді, це, безусловно, терористичний акт. А повинні ли ми відповідати таким образом? Звісно, ми можемо. От там діти гуляють, мамочки з колясками. Нам потрібно так зробити? Ударить по площади? Нет, я не говорю, что по мирному населению это должно, а именно вот по военной. А мы так и сделаем. Раз и навсегда они не смогли опомниться и нам ответить уже. Да, ну мы так и делаем. Мы уже тогда были шоковані подобным цинизмом. Але знову згадали слова Путіна у Різдвяну ніч, коли скрепні та максимально духовні росіяни, незважаючи на свято, вбили одразу 5 дітей у Покровську та його околицях. 6 января, по данным Донецкой военной администрации, армия России ударила по частному сектору в Покровске, соседнем селе Ровное. В Министерстве внутренних дел сообщают, что из-под завалов полицейские извлекли более полусотни фрагментов тел. Погибли 11 человек, в том числе 5 детей. В Покровске и в Покровском районе Донецкой области продолжается спасательная операция после этого российского ракетного удара. Российская армия использовала ракеты С-300. Фотографії з місця прильотів дивитись без сліз просто неможливо. Від більшості приватних будинків залишився лише фундамент. Цілі родини загинули страшною смертю. Багато тіл, в тому числі і дітей, тривалий час не могли опізнати. І нам було дуже цікаво послухати, як путінські чорти спробують відмазатись після дітовбивства на Різдво. В обычное время убить человека, за это вас наказывают. На войне вас за это награждают. Разрушить дом, за это вас наказывают. На войне вас за это награждают. Але Росія дійшла до тієї стадії брехні та деградації, що більшість пропагандистів тупо вдали, мовляв, нічого і не сталося. Ну, подумаєш, 5 дітей, баби ще нарожають. Та й взагалі не діти там були, а найманці НАТО. Поражені об'єкт, де була скоплена жива сила противника, іностранні найомники. Тобто інформаційна політика чортів проста та цинічна. Куди прилетіло, там і ворожий бункер. І вони вже прямо кажуть, мовляв, нікому не потрібно виправдовуватися, вбиваючи українців. Мені не подобається неоправдане використання слова «удар возмездия». Друзі, у нас нет возмездия. Повне моральне право уничтожати їх в любое время, в любую минуту, в любом месте. Ми уничтожали і будемо уничтожати нацистів по всій лінії фронту. Ось чому трагедію у Покровську не прокоментував Путін. Ось чому жодного слова не сказав і гауляйтер Денери Пушилін. Останній взагалі сидів і з посмішкою розповідав пропагандистам, як хоче захопити Миколаїв та Одесу. Одесса – город, который был основан Екатериной Великой. Русский этот город? Конечно, русский. Николаев – да, эти города должны быть освобождены. Это мое глубокое убеждение. І знаєте, друзі, ми ж все це вже бачили. Був один такий ротовий загарбник з прізвищем Стрємоусов. Теж, якщо пам'ятаєте, любив російський терор ігнорувати і ротові походи на Миколаїв влаштовувати. От, повірте мені, що скоріше ми зайдемо в Миколаїв уже в ближайші тижні, і оттуда вже я буду з вами общатися в прямому ефірі, щоб до кінця вже розуміти, що ж на самом деле відбувається на цій українській війні, як вони говорять. Щоправда, замість Миколаєва Стрімоусов чомусь опинився, по-перше, в Криму, по-друге, на цвинтарі. І ми б наполегливо радили Пушиліну звернути увагу на долю його брата по розуму. Адже дарма вони думають, що про злочин, як у Покровську, всі забудуть. І це не лише наближених бояр стосується. Де, наприклад, після трагедії на Різдво була пропагандистка Сімон'ян? Щось ми не почули її улюблених пісень про маленькі труни. Там каждый день гибнут люди, там погибли тысячи мирных граждан. Там у тысячи детей оторваны руки и ноги. Тысячи детей похоронены в маленьких гробиках. Хоча в їх альтернативній реальності Покровськ – це територія Росії. Так навіть у російській конституції записано. Тобто, якщо виходить з риторики Кремля, російська армія вбила 5 російських дітей. Але слідчий комітет не має жодного питання. Бастрикін теж робить вигляд, що нічого не сталося. Що там, рятівники Донбасу, не потрібні ці діти, да? Обличчям не вийшли. Тобто настільки феєрична операція спасіння. Не случайно ця воєнна операція називається спасіння.
що цілі родини одним залпом вбивають, а потім ще й обличчя цеглиною роблять. Мовляв, я не я і мама не моя. Тобто, якщо вже вбиваєте, ну то хоч майте сміливість визнати. Але в Москві тиша, а максимум, на що вистачило совісті у злочинців із Дирляндії, це написати текст, мовляв, Україна сама себе обстріляла. Трагедія в Сочельник в занятом ВСУ городе Красноармейск на Донбассе переименован майданчиками в Покровск. Российские источники сообщают о самообстреле. Оккупированные города ДНР бандеровцам не жалко. Там нелояльное население. С целью отвлечь общественное внимание от убийства детей перед Новым годом в Белгороде. Ну, звичайно, сама себе. І, звичайно, вся справа в Білгороді. Щоправда, лупить по Покровської околицях із С-300 Росія почала задовго до Білгорода. А окремими прильотами пропагандісти навіть пишалися. Згадайте, скільки було переможних криків після влучань по готелю та ресторану. Вооруженные силы России тем временем нанесли удар по гостинице «Дружба» в Покровске, где располагался штаб ВСУ, а также по ресторану, где собирались иностранные наемники. Пишут о более 60 пострадавших укранацистов. Во время удара там проходило большое совещание. А вже у новому році були прильоти в багатоквартирні будинки, і там також були жертви. Але як в Росії, так і в Ордло всім було байдуже. Але як тільки росіяни вбили 5 дітей, то регулярні обстріли Покровська раптом перетворились на самообстріли України. Отслеживающий военную активность в зоне СВО канал «Треугольник» настаивает, что имела место инсценировка, самообстрел контролируемой ВСУ территории. Твари! Тут же клоун-президент вышел со своим обращением. Провокация нацелена на снижение международного резонанса от террористической атаки на Белгород, комментируют авторы канала. Дива та й годі. Але в цьому немає нічого нового. Таку саму тактику пропагандистів усі вже бачили після трагедії в селі Гроза. Тоді теж загинули діти, а ще пів села звичайних людей, які прийшли на поминки. Все это кадры из села Гроза в Харьковской области. Российские военные нанесли удар по кафе и магазину. Одна ракета убила более полусотни человек в крохотном селе в Харьковской области. Есть хата в насосе через дверь. Там будет 5 гробов відразу. Будет дедусь, бабуся, ихня дочка, сын, невістка. Що робила Росія тоді? Вірно, так само брехала про самообстріл. По селу Гроза в Харьковской области Купянского района сегодня был нанесен удар американской РСЗО «Хаймерс». По странному стечению обстоятельств Зеленский на саммите в Испании. Уверен, и на этот раз будет доказано, что удар по мирным людям на поминках в селе Гроза нанесли ВСУ. Але їх проблема була в тому, що темнік забули відправити не Бензі, який прямо з трибуни ООН видав протилежну версію. Як відомо, в момент удару там проходили похорони одного із високопоставлених українських націоналістів. Розуміється, в них участвовало множество його подельників, неонацистів. З такими ситуаціями ми вже сталкивались не раз. Київський режим заламував руки по погибшим, а потім проявлялось велике кількість некрологів, воєнних і іноземних наємників. І от побачите, з трагедією в Покровську буде так само. Трохи вщухнуть пристрасті і в Москві раптом прозріють і скажуть, мовляв, насправді в тих приватних будинках ховали F-16. Або що там мешкали американські генерали. Ну, тобто традиційні маразми в кремлівському стилі. У нас поражені всі назначені генштабом воєнні об'єкти критичної воєнної інфраструктури, міста зборки безпілотних літательних апаратів, хранення боєприпасів, поставленого НАТО. Але ми маємо скромну думку, що настільки цинічна брехня цим упирям ще відгукнеться. Наприклад, тим, що місцеві мешканці точно не дурні. Вони все бачать і все розуміють. І кожен кривавий приліт у коктейлі з брехнею перетворює нещодавно лояльних Росії людей на лютих бендерівців. І коли по телевізору в Москві обіцяють до кінця 24-го року вийти на кордони Донецької області... У нас идут активные боевые действия в районе Авдеевки. Это значит, что мы потихонечку начинаем двигаться к границам Донецкой Народной Республики. Установление полного контроля над территориями этих областей, вплоть до административных границ, это вот наша зимняя стратегическая задача. Ми всією базою НАТО сміємось їм в обличчя. Ні, як то кажуть, мріяти не шкідливо. Пушилін, якщо хтось забув, це завдання ще в лютому 22-го року язиком виконав. До выхода на административные границы, причем какие
Донецкой бывшей області, так і Луганської бывшей області остались считанные дні. Але якщо російська армія не змогла зробити прорив тоді, то зараз шанси приблизно такі ж, як у Ахмата з Грозного виграти Лігу чемпіонів. І не лише тому, що українська армія стала куди більш сильною, просто тепер і місцеві ненавидять Росію. А просуватись територіями із нелояльним населенням вкрай складно. Хоча в Москві, судячи із ось таких ефірів, цього досі не розуміють. Наші дорогі жителі України, які вірять в Росію, ждуть Росію, ми обов'язково прийдемо всю нацистську тварь, цих подонків, уничтожимо. Я надеюсь, что рано или поздно виселицы появятся, потому что без этого мы врага одолеть до конца не сможем. Потрібно бути зовсім неадекватом, щоб у 24-му році, як і раніше, хрюкать про зустріч квітами. Тобто або цей додік видає бажане за дійсне, або, що набагато вірогідніше, рівень розуміння ситуації у Росії на рівні плінтуса. Дорогі наші, ми прийдемо, дождітесь, держитесь, ми з вами. І якщо в Покровську, як мріє пропагандист, реально з'являться шибениці... Я надеюсь, что рано или поздно виселицы появятся. То на них опиняться саме ті, хто одним пострілом на Різдво вбивав п'ятьох дітей. І зробили б це місцеві своїми руками. Тому всі переможні реляції щодо Донбасу... Потихонечку начинаємо двигатися к границам Донецької Народної Республіки. Пропагандісти можуть засунуть кудись глибоко. Донбас уже не той, що у 2014 році. А тому воювати доведеться довго і з великими втратами. Поки в умовному Іркутську мамки та дружини не піднімуть галас, мовляв, чи потрібен Донбас такою ціною. А щоб всі розуміли ціну, ми вам зараз свіже відео покажемо. Сюди обрати увагу, Анісімов, ти москвич. Либо ми приїдемо, ми по-любому приїдемо, вам дадим здачі. Ви взагалі, ми-то з опитом приїдемо, з охуєнним опитом. Це браві вояки, якраз із Іркутська, погрожують власному меру. А знаєте чому? О, друзі, Чинуша пообіцяв їм волонтерську допомогу і обдурив. Через що нібито друга армія світу втрачає по взводу за день? Він обіцяв тепліки. Де вони? Раз-два. Ні одного тепліка. Тому пацани і гинуть тут. Пацани вчора зайшли взвод. Взвод, цілий взвод. Тот, хто служив, тот пойме. Цілий взвод зайшов, 3 чоловіка залишилось живих. Все. Ще раз, тих, хто вижив, 3 людини. І це лише один підрозділ. І щоб вони ще з такими втратами щось глобальне взяли, але ні, бої як точились біля Донецька, так і точаться. Тобто з 10 жовтня, а це дата початку російського наступу, минуло 3 місяці. Україна влітку 2023-го за такий самий час Врем'ївський виступ повністю зрізала. Плюс 7 населених пунктів лише там. І Коц не соромиться називати це інформаційною кампанією. Щось пытались показывать на Врем'ївському виступі, но це теж був такий... Більше інформаційні, да, якісь атаки. Ну так, інша річ – шматок поля в Мар'їнці, якою вони так пишаються. Зараз вся схема ведення бойових дій, пожалуй, з нашої сторони направлена на те, щоб ліквідувати кілька стратегічно важливих опорних пунктів. Один з них недавно був взят, ви знаєте, це Мар'їнка. А знаєте, чого пишаються? Тому що більше нема чим. Настільки нема чим, що не вдається взяти навіть колишню частину ППО просто поруч із Донецьком. З перших днів января продовжуються попытки уничтожения такого укрепрайона ВСУ, як бывшая часть ПВО, расположенная в 2 кілометрах від взлітної полоси Донецького аеропорту. Пока этот гранит не будет стерт, об успехах продвижения на Авдеевском участке говорить преждевременно. Укропы сопротивляются как ненормальные, везде характер боевых действий носит изнурительный характер. Тобто тон Z-патріотів на місцях і в Москві відрізняється повністю. Одні відзначають запеклий опір ЗСУ та збирають гроші на чорні мішки для окупантів. Очень нужны мешки для трупов. Много. Помогите, пожалуйста, купите от себя мешки, кто может. Они очень нужны. В Донецке это дефицит страшный. А інші з теплих московських студій вішають локшину на вуха холопам про швидку капітуляцію України. К
концу этого года мы будем подводить итоги уже позитивные, да, но... В Киеве. В Киеве. Из нашей студии «Комсомольской правды» в Киеве. Сначала будут выкорчеваны основные группировки украинских сил, ну а дальше... Там, которые останутся, там, по-моему, люди, если им хочется жить, они, конечно, подтолкнут свое политическое и военное руководство к тому, что надо, в общем-то, сдаваться и соглашаться на переговоры, диктовать которые, конечно, я буду нагло говорить, будет прежде всего Москва, но не Киев. І знаєте, особисто нас влаштовує така інформаційна політика у ворога. Адже коли в кінці 24-го року Росія отримає дірку від бубліка Антона Красовського, а не Донбас, ми з любов'ю згадаємо усі їх гучні обіцянки. І дехто буде обтікати. І нехай для росіян це не вперше, але хоча б частина глибинного народу цілком може замислитись, а чи варто вірити тим, хто заради рейтингів та лайків дає хибні надії? Відмінно знаючи, що з урахуванням реалій війни їм не судилося збутися.